Ось у нас є такий набір інгредієнтів. Помідори, грибочки, перчик, цибулька, кисломолочний сир, молоко, яйця, приправи, чорний молотий перчик, сіль, масло, дві булочки і твердий сир. Якщо ви завітали до мене на канал, я вас вітаю. Я вам показала інгредієнти. І сьогодні буду готувати смачну страву. У нас вже середина літа, помідори підспівають, хочеться щось смачненьке, щось новеньке. Тому я ось сьогодні буду готувати таку страву, рецептом якою я ділюся з вами. Кому сподобається, при можливості приготуйте. Це дуже смачно. І так розпочнемо. В саму першу чергу нам потрібно зварити наші грибочки. Тому я ось обчистила таку невеличку цибульку, розрізала її ось так на 4 частинки, не дорізаючи до кінця. Вложу її у воду. Тут у мене ось я набрала кастрюльку водички. Добавляю лавровий листочок. Добавляю чорний ось такий горошок перчик. І тепер чекаємо, щоб наша водичка закипіла. Посолимо. Хочу показати, як завжди, температуру. Ви дивіться. Ось така у нас сьогодні температура. 30, ну, майже 35 градусів. Спека неможлива. Але сьогодні на небі появилися хмарки. Будемо чекати, може буде й дощ, дуже спекотно. Водичка наша закипіла. І ми сюди додаємо миті грибочки. І проварюємо їх 3 хвилинки. А тепер нам потрібно почистити наш перчик. Ось так. Тепер почищений перчик нам з вами потрібно нарізати. Тепер нарізаємо ось такою соломкою ось. І ось так нарізаємо такими кусочками. Перчики вже ось я порізала. Тим часом зварилися наші грибочки. Зараз я їх зціджу і нам потрібно, щоб вони трішки охололи. Тепер до наших перчиків нарізаємо цибулю. Ось так дуже-дуже м'яленько. Ось так, зараз я вам покажу, як це виглядає. Ось так, дивіться. Ось так має виглядати цибулька. І до перчиків додаємо. Дуже-дуже тоненько. Тепер дивіться, беру я кисломолочний сир. Оділа ось рукавичку. Беру ось таку крупну терточку. І тепер мені потрібно наш сир ось так подрібнити, перепустити його через терточку. Він у вас має бути, зараз я покажу, ось такий, бачите, дуже-дуже міленький. Ось так. І продовжую. Тепер підсолюємо. Ось так до смаку. І
і гарненько перемішуємо. Тут у нас сир, цибулька і перчик. Кількість інгредієнтів я напишу в описі. Ось так. Гарненько перемішуємо. І ось такий це має вигляд. Дивіться. І поки що відставляємо в сторону. Тепер потрібно нам масло. Ось воно вже в нас кімнатної температури. Десь 2 столові ложки. Ось так. І ставимо в мікрофільову піч, і нам потрібно його розтопити. Все, масло ось я розтопила. Поки що ставимо його в сторону. Тепер беремо деко, беремо масло. І гарненько нам потрібно ось так змазати маслом наше деко. Ось так гарненько, гарненько. Ось так це в мене вийшло. Така вийшла красота. І тепер беремо помідорчики, вирізаємо ось так серцевинку ось цю. Ось так. І тепер помідорчики наші вирізаємо ось такими дольками. І ось так гарненько складаємо. Отак можна хаотично. Отак. Наше деко. Ось так це вийшло. Тепер беремо грибочки і ось так розрізаємо на дві частинки. І ось так додаємо до помідорчиків. Буде зручніше. Ось такий це має вигляд. Тепер беру я ось таку знов терточку. Беру ось булочку. Булочка у вас може бути будь-яка, яку ви любите. І тепер ось так натираємо булочку на наші помідорки з грибочками. Ось так гарненько натираємо. Ось такий це має вигляд. Тепер дивіться, до нашого цибульки, перчик і сир додаємо тепер розтоплене сюди масло. Ой, трошки розлилось, ну нічого страшного. Гарненько перемішуємо. Ось так. І тепер додаємо ось так до наших помідорчиків. Ось так рівномірно розподіляєте по деку. Ви тільки гляньте, яка виходить і краса. І я просто знаю, яке це воно смачне вийде. Ось такий це, дивіться, поки що має вигляд. Тепер беремо другу булочку. Ось так це в мене, дивіться, вийшло. Відставляємо поки що в сторону. Беремо миску. Виливаємо сюди яйця. І тепер починаємо їх трішечки збивати. Так. Тепер додаємо сюди приправа і чорний молотий перчик. Приправа у мене куряча, я нею користуюся.
підсолюємо до смаку. Я вже просто знаю, скільки потрібно. Так гарненько, так, щоб у нас сіл і приправа розчинилася тут. І трішечки будемо збивати. Десь уже хвилиночку. Розчинилась уже у нас тут сіл з приправою. Тепер додаємо сюди молоко. Тепер знову гарненько ось так розмішуємо. Все, розмішали. І тепер беремо деку. Ось так. І ось так рівномірно починаємо поливати ось так нашу оцю смакоту. Ось так гарненько поливаємо. І тепер беремо твердий сир і теж натираємо ось так по деку. Ось так гарненько. І перед тим, як натирати сир, ставте його трішечки до морозилки. І він у вас буде даватися, щоб його можна було натерти, тому що зараз спекотно, і він має свойство таке розставати. І ось так натираємо сюди гарненько сиру. Ось так це в мене вийшло. Тепер ставимо в духовку на 180 градусів, хвилиночок 20-25. І будемо дивитися за його станом, коли будемо випікати. Все залежить від того, в кого яка духовка. Я, коли його приготую, вам скажу, скільки в мене зайняло це часу. Поставила я вже в духовку і починаємо випікати. Духовку перед цим не розігрівати. Поставили і включайте. Пройшло 25 хвилин, і ось так виглядає. Дивіться. Наша смакота, ну я ще залишу. На 5 хвилин. Трішки прибрала я температуру і ось нехай ще при такій температурі 5 хвилиночок попечеться. Тільки гляньте, яка буде смакота. Ось таку вже я дістала, дивіться, смакоту. Ось такі тут помідорчики запечені з сиром. Ви тільки гляньте. Ось так це виглядає. Аромат стоїть дуже-дуже смачний. Ось така смакота у нас з вами вийшла. Зараз хочу ось так показати, що ж у нас всередині. Як же воно виглядає. Ось так, дивіться, виглядає наша страва. Ось така. Ось така смакота. А тепер спробую, що ми з вами приготували. Це так смачно. Ой, як це смачно. І грибочок ось. Це просто дуже-дуже смачно.
Одним словом, смакота неймовірна. При можливості обов'язково приготуйте. Це дійсно дуже смачно. На сьогодні все. Ось таку страву ми з вами приготували. Це дуже смачно і не дуже затратно. І ви подивіться, скільки їди у вас може бути на столі. Задоволені будуть і всі. Тому готуйте. Всього вам доброго і бувайте здорові!